Ну, тоді потрошку поїдемо. Я ж кажу, знову ж таки, це така оглядова тема, більше знайомство з мовою і якісь там його сильні і слабкі місця в продакшені. І це суто моя точка зору, тобто я не претендую там на якесь останнє джерело інформації, source of truth і так далі. Отже, трошки про мене. У мене вже більше 10 років розробки. Найбільше це був веб. Я займався розробкою платіжних систем, там інтеграцією різних API. Ну, тобто, купа-купа роботи, яка мені з часом набридла, і я почав шукати щось іншого. Це щось іншим став Go. Мені він сподобався тим, що давав набагато більше можливостей як для девелопменту, тобто можна було маніпулювати даними, потоками, конкуренції, викликати там, одночасно запускати купу процесів. Все це працювало дуже швидко порівняно з JavaScript і PHP взагалі літало. І я активно просуваю Go в маси, займаюся розвитком нашої спільноти у Львові і взагалі в Україні, і завжди радий з вами поспілкуватися на тему Go і не тільки. Чому Go? У Go дуже цікавий такий девіз. Він був розроблений, створений інженерами для інженерів. Там, development by developers for developers. Це трошки незрозуміло, так, наче на мову програмування. Мова програмування, в принципі, це як проміжна ланка між людиною і комп'ютером. Так, коли людина записує інструкції, які потім будуть виконуватися комп'ютером. Так було досить довгий час, і зараз вже настільки високого рівня абстракції мови, що ми іноді губимось в їхній важкості і складності, яка приносить сама мова програмування. Отже, це все було переглянуто в Гуглі, і вони вирішили таки докласти своїх зусиль до створення нової мови програмування, яка буде закривати їхні проблеми. А проблем в них було багато, пов'язаних з дуже складними рішеннями, які було все дорожче підтримувати, неефективним використанням ресурсів, які в них є, це працювання на багатоядерних системах, клаудах та таке решта. І те, що підготовка кадрів займала досить великий проміжок часу і ресурсів теж. Усі ці моменти і стали таким, можна сказати, засадою створення його. До нашого часу вже досить багато компаній їх використовує, і я тут навів лише декілька з них, які вже заявили на якихось там конференціях, виступах чи просто статтях, що ось вони перейшли на Go там частково, або якісь частини системи переписали, або повністю системи були розроблені з використанням Nolango. Отже, таких компаній вже близько 600. І ще купа історій, вони постійно доповнюються, коли там люди перейшли з одної технології на Go, які бенефіти вони від цього отримали. Тобто я дуже раджу вам почитати, ознайомитись, і може там хтось для себе знайде корисну інформацію. Отже, якщо так підсумувати, то якщо ще хтось не знайомий з мовою Go, теж розкажу, що Go – це компільована мова програмування, яка є строго типізованою. Вона автоматично займається управлінням пам'яттю, відміною від C, де розробник відповідає за виділення та звільнення пам'яті. Мова була створена і зменшена до 25 зарезервованих слів, тобто вона досить проста, маленька кодова база, з якою ви оперуєте щодня, і дуже легко читається. Вона швидка, потужна, використовує ефективні ресурси. Має якісну стандартну бібліотеку, яка закриває дуже багато кейсів, і ви можете розробляти навіть HTTP сервер, не виходячи нікуди в боки. І має досить широкий набір інструментів, починаючи від автоматичного форматування, генерації коду, перевірок різних, ну і так далі. Отже, про простоту. Щоб це було більш наглядно і наявно, ми порівняємо таку ось маленьку функцію пошуку індекса підстроки в строкці з мови Java і на мові Golang. Ось мова Java, імплементація на Java була взята за 100%, підрахована кількість символів, кількість елементів, операторів. Так? І порівняна на подібною реалізацією на Golang. Як ви можете побачити, код став набагато простіше, його легше сприймати, легше читати. І ну, це не лише там про візуальне, та це ми можемо відцифрувати і порахувати, наскільки це і чому. Тобто код на мові Go читається набагато легше, ви можете відкривати будь-яку бібліотеку, ви дуже легко розумієте, що там відбувається. Нема такого, що вам потрібно бути
мати десятки років досвіду, щоб не боятися відкривати бібліотеки і читати їх. Ось приклад простого HTTP-сервісу, який просто вводить там Hello World і адресу, за якою він відповів. Виглядає дуже просто і базується на трьох пакетах стандартної бібліотеки. Швидкість. Швидкість, перша, поза все, береться за рахунок того, що в нас йде компіляція в бінарний файл, який використовує інструкції вже процесорів і системи. І друге – це використання конкуренції. Дуже якісна модель, яка дозволяє ефективно використовувати доступні ядра, системи і уникати блокуючих операцій. Це все, ну, дає свій перформанс, свій, я не знаю, таку засаду, яка теж розв'язує вам багато обмежень, які існують в сучасному програмуванні, взагалі в сучасному світі. З приводу інструментів, це ось базовий перелік, який ви отримаєте, просто встановивши компілятор. GoBuild – це компілюємо ваші сорси тест для тестування FMT, буде форматувати ваш код, тобто немає сперечок, як краще там, де спейси, де таби використовувати. Для цього є інструмент, який просто все форматує однаково. GoGet відповідає за залежності, він може стягувати third-party packages з GitHub, Bitbucket, там будь-якого зовнішнього ресурсу. GoWet – це вже перевірка, GoRun – це емуляція плейграунду, коли ви можете швиденько запустити скрипт і побачити результат. Тобто він буде скомпільований на ляту і одразу видасть результат. GoDoc відповідає за документацію, рename, перейменування, generate допомагає вам з генерацією коду. Також там я навів ще декілька посилань на ресурси на GitHub. Дуже прикольно всі це зібрано в Wiki Golang. Там є посилання на інструменти, які можна використовувати, тобто їх там набагато більше. Де застосовується? Якщо ми пригадаємо ті слайди компанії, які я наводив на початку, то можна визначити сфери, ніші ринку, де вони є, де використовується його, де його вже ввели і де він гарно себе привів. Це клауд, нетворкінг. Всі визначають, що коли у вас є якісь проблеми або обмеження по нетворку, то його зазвичай дуже гарно вирішує. Різні розподілені системи, мікросервіси, кластерні інструменти, контейнеризація та оркестрація – це тема, яка ось ніяк не буде розкрита в нашій спільноті. Та написання різних баз даних, REST бекендів, SPA бекендів, там навіть статичні вебсайти, які заміняють той самий WordPress чи щось таке подібне. Ну і, звісно, купа утиліт командного рядка, тобто Mongo – це ось перше, де вони використовують його, це для писання своїх командних рядків. Ну і про це все детальніше розказував Іван Данилюк на київському мітапі. Він записав відео, яке можна знайти на Ютубі і переглянути його. Дуже раджу. Мене воно надихнуло колись, і я більш детально почав звертати увагу на Mongo. З приводу стандартної бібліотеки, це близько 140 пакетів. Насправді це виглядає дуже таким обширним і здається, що важко його опанувати, але базових там десь є десяток або 20, які дуже легко запам'ятовуються, запам'ятовуються їх інтерфейси, ви просто пишете програми вже навіть без відкривання документації. Тим не менш, ось цей сайт godoc.org – це збірка документації не лише по стандартній бібліотеці, а в принципі по бібліотекам, які були знайдені на GitHub. Також є сайт EOSMO, який в собі зібрав, і він модерується спільнотою рекомендовані бібліотеки, які десь можуть вживатися, якщо ви там вирішуєте якусь задачу з відео, з зображенням або там розподілену систему, ви можете зайти на цей сайт, подивитися, які пакети вже рішення існують. GoSearch – це такий найбільш ґрунтовний ресурс, який намагається знайти все, що є з Go, і показує. Тобто на час створення цієї статті там він показував 756 тисяч пакетів. 2 роки тому це було десь 120 тисяч пакетів. Ну, тобто кількість пакетів все збільшується, збільшується, отже готових рішень стає все більше. Звісно, що там великий процент тих, які не підходять під продакшн, але тим не менш спільнота активно постачає нові рішення, які можна використовувати.
Так, давайте тепер ближче до продакшн повернемось. Я всім дуже раджу звернути увагу на такий ресурс, ну, таку книжку, як Site Readability Engineering. Це книжка від Google. Грубо кажучи, цілий відділ, там дуже багато авторів, які писали її, вони намагалися узагальнити свій досвід і передати його далі. Деякий час ця книжка була лише за кошти продавалася, і зараз вона в вільному доступі. Кожен може завантажити, ознайомитись. Там дуже багато цікавих порад, пов'язаних з повним цілком розробки програмного забезпечення. Наступний момент це все ж таки, чим відрізняється розробка, просто розробка програми і той момент, коли програма має вийти в продакшн. Тоді, коли ваше рішення має потрапити в продакшн. Ви можете писати будь-якого там з розумінням, без розуміння, там дивитися, чи воно працює, чи ні, чи є потрібний результат. Але коли система готується до виходу в продакшн, до неї виникає вже низка вимог, які вона має задовільняти. І ось про ці вимоги ми зараз з вами і поговоримо. Перша з них це ваші помилки. Повідомлення про помилки мають бути змістовними. Існує така бібліотека з пакетів Errors, яка нам дозволяє обгортати помилки і додавати їм більше контексту. Ну, тут досить такий тривіальний приклад. Та? Ми коли читаємо щось з рідера, ми обробляємо цю помилку і пишемо, що саме сталося. Тобто ми намагалися прочитати, і ось помилка читання. Таких рапорів може бути більше, бо помилка може передаватись далі. І ми можемо деталізувати, де саме ми читали, в яких умовах, що ми читали. І це дозволить швидше знайти проблему та її усунути. Також наші програми в продакшені можуть панікувати, вони можуть падати, можуть припиняти свою роботу. І для цього потрібно використовувати різні DevOps-тулзи, які будуть це моніторити, перезапускати процеси і плюс нам повідомляти про такі випадки з повністю детальним логом, що сталося, яких умов, яке було уточнення, яке було навантаження, щоб ми теж могли це визначити і виправити ситуацію подальшому. Використовувати не просто логування, а використовувати структуроване логування, тобто ми записуємо це як JSON-об'єкти з полями, які набагато легше розібрати. Я скажу свого власного досвіду, була ситуація, коли так трапилось, що я видалив базу, і нам потрібно було її відновити. І ми писали логи. Писали логи не зовсім структуровані, тобто вони були структуровані, але не в JSON. І доводилося їх парсити, щоб з них вилучити дані, наповнити базу і щоб відновити роботу. Ось це нас зайняло десь годин 5-6, але ми це зробили. Ось після цього ви розумієте, для чого потрібні структуровані логи і яку інформацію варто туди записувати. Тобто її має бути достатньо, щоб ви повністю відновили роботу системи. Раптом щось трапиться. А трапитись може. Так, окрім логування і моніторингу, нам потрібно додавати якомога більше метрик. Це стосується не лише профілювання і визначення там якихось вузьких місць, де ваша програма працює повільно. Це просто, щоб мати інформацію про те, як вона живе, які ресурси споживає, які навантаження, в якому режимі вона працює. І ви вже будете міряти там в залежності вас орієнтовано на обчислення системи чи більше на зберігання інформації системи, там різні типи метрик. Плюс ці метрики вже є, існує купа рішень, які їх збирають, агрегують, аналізують і видають вам вже гарні графіки, на яких ви все бачите, тенденції, можете відслідковувати їх. Та і основна така остання порада, вона теж дуже важлива, що тестування не лише має бути, але його має бути більше, ніж ви навіть вважаєте за потрібне. Тобто покриття тестом 80% це ось не те, що маст. Існують компанії, наприклад, як HashiCorp, в них кодова база тестів декілька разів перевищує кодову базу самих рішень. Це дозволяє їм додавати нових людей в проєкт дуже легко, швидко. Вони не бояться змінювати, рефакторити. Це розв'язує руки програмістам, девелоперам, як розробникам, та і робить їх життя простіше. І, в принципі, розробка через тестування, вона гарантує вам більше спокою, більше надійності вашого рішення.
Так, це були сильні і добрі сторони. Існують для продакшена, є все ж таки, ну, з моєї точки зору, якийсь біль, який в будь-якому випадку виникає. Давайте трошки про нього. Це не мій біль, це речі, на які часто скаржаться новенькі, які приходять з інших технологій, і їм багато чого не вистачає в Голангу. Наприклад, обробки помилок, ексепшенів, дженериків. Це такі типи, які собі не визначають ніякий тип. Я якось кидав наш фруктовий запитання, тобто у нас є інтерфейси, які в принципі є тим самим, але трошки не те. Те, що код на Go виглядає як код 70-х років, те, що немає повноцінної підтримки ООП, і те, що він занадто строгий і жорсткий. Тобто ви не можете написання програми визначити якусь зміну або пакети, не використати його. Тобто у вас компілятор буде дуже часто ругати. З цього приводу дуже багато йде переписок і обговорень, і піднімається на конференціях. Всі ці зауваження вони враховуються, на них дивляться, розглядають. Тобто навіть ідея тих ж самих дженериків вона досить потужно досліджується, але поки що не знайдено гарне рішення, яке задовольнить усіх. А зрештою, можна змиритися, можна звикнути, і це з часом приходить розуміння, що дійсно воно так краще, і програми на Go виглядають легшими, зрозумілішими, їх приємно розробляти, приємно підтримувати. Тобто, насправді ці всі зауваження вони переходять більше в радощі, ніж в якісь негативні моменти. Може, хтось не чув, є крилаті вислови з Голангу, які описують мову, які надихають, якби підказують, як краще робити. Наприклад, Little copy is better than later dependency. Кажу про те, що нам краще скопіювати функціонал, ніж додавати нову залежність від пакету. Наприклад, якщо у вас є залежність від великого пакету, з якого використовуєте там значення однієї константи або одну функцію, то, напевно, варто просто перенести цю константу до себе або скопіювати саму імплементацію функції в свій код, ніж робити залежність від мегабайтів коду якогось пакету, який ви майже не використовуєте. Дуже цікава система Zero Values, з якою можна працювати. Наприклад, коли там звертаєтесь до мапи з ключем, якого не існує, вона повертає Zero Values. Там довжина по невизначеному слайсу вона буде 0, ну і так далі, такі речі. Тобто ви можете працювати без додаткових строчок коду. Використання маленьких інтерфейсів дозволяє вам легше оперувати абстракцію, робити композиції інтерфейсів, робити ваш, ну, покривати код тестами і робити ваш код гнучким. Теж прикольно. Взагалі таке загальне напрямок зробити програму більш зрозумілою, ніж показати, наскільки ви розумний, які складні алгоритми ви знаєте. Уникати вживання рефлексії, там, обробляти помилки, не лише там обробляти, а робити їх обробку цієї правильно, коректною, зручною. Писати документацію в своєму коді в вигляді коментарів для наступних користувачів, пояснювати складні якісь моменти, які не очевидні, але не просто пояснювати, що ось ця функція, яка повертає об'єкт, вона повертає об'єкт. Ну і не паникувати. Бути спокійним, все добре, я думаю, це порада не лише для мови Го, це таке по життю. Які ж паски існують? Я до пасток відношу, знову ж таки, такий момент, коли люди переносять розуміння з інших мов програмування на Go. Ось, наприклад, такий дуже простий, тривіальний, я сказав, ідеоматичний шматочок коду, який нас ітерує по масиву байтів. І зазвичай люди очікують побачити на виході літери. Літери або коди літер, там, в залежності вже наскільки люди глибоко розуміються. Але в випадку Go ви побачите індекси цих літер. І щоб уникати таких моментів, існують вже і статті, які це описують, і ресурси. Наприклад, 50 відтінків Go, тут перелік з градації від початківця, інтерміда і сеньора, які помилки зазвичай роблять початківці в Go на різних етапах. Варто цю статтю перечитати, спробувати, придивитись, осягнути її,
щоб їх уникати в подальшому. На практиці в мене з мого досвіду колега на проєкті опустив цю статтю в свій час, і за 3 місяці він каже, що ось всі ці 50 помилок він їх відкрив для себе сам. Тож це ваш вибір, можете або ознайомитися заздалегідь, або на практиці їх теж перевідкрити. І ресурс GoTraps, він більш складні моменти розглядає, але засади у них одні і ті самі. Тобто, що Go має свою особливу філософію, яка відрізняється від інших мов, і тому деякі там моменти в циклах, в алгоритмах, в композиції працюють інакше, відмінно. Так, ось наступний момент в продакшені дуже часто використовуються контейнери в наші часи, та я думаю, з цим багато хто погодиться. І, наприклад, у нас є ось такий простенький скрипт, який намагається отримати контент сторінки Google.com. Все виглядає наче просто, тривіально, і ми збираємо бінарник, намагаємось пакувати в контейнер і запустити його на продакшені. Ось якщо ми зробимо це самим простим, прямим шляхом, from Golang latest, всередині контейнера зробимо build і зробимо цей application, все буде добре, але контейнер буде розміром під 300 МБ. Тобто, як на мене, це занадто висока вартість, якщо у нас на виході наш бінарник буде важити там 3-4 МБ або 5. Тобто хочеться робити його менше. Якщо ми зробимо менше, ми можемо зробити from scratch. Тобто ми можемо підготувати бінарник на хості і запакувати його в контейнер вже всередину. Для цього ми вказуємо, що ми хочемо підготувати бінарник під операційну систему Linux, бо контейнери на ній раняться. Запускаємо, пакуємо і отримуємо помилки, що якийсь файл чи директорія не знайдена. Чому? Тобто ми з цим багато розбирались. Причина якраз в тому, що ми використовуємо Docker from scratch. Це означає, що в ньому немає жодної бібліотеки, жодної, не знаю, інструмента. А коли ми пакуємо бінарник таким чином, без сказань додаткових параметрів, він спирається на існуючі бібліотеки в системі Linux. Тобто бібліотеки пов'язані з обробкою, з нетворком, все там є, і вони просто лінкуються. І під час виконання вже ця помилка файлу не знайдена, якраз каже про те, що він не має знайти цю бібліотеку, якої не існує. Добре, ми це розкопали, є статті, які це описують. Ми вказали, що ми хочемо скомпілювати всі ці залежності, пройтись по всім нашим пакетам, у них теж це зробити. Тобто зробити дійсно незалежний файл, тобто без жодної зовнішньої залежності. Добре, коли ми це так зробили, намагаємося запустити, ми стикаємося з наступною помилкою, яка нам каже, що наш сертифікат не може розібратися. Та? Ви бачите, що ми йдемо, використовуємо HTTPS, а для цього потрібна робота з сертифікатом. Ми про це не думаємо, бо зазвичай в системах операційних вже є якийсь CA, тобто вони включені, інстальовані. А в нашому ж ключі таких сертифікатів немає. Їх можна завантажити, додати знову ж таки в ручному режимі, і тоді ваш контейнер запрацює. Також там є обмеження ще на системні операції, сісколи так звані, тобто отримання інформації для юзера під різними операційними системами працюють по-різному. Але знову ж таки, кожен сіскол має бути захищений білд-тегом, який буде показувати, під яку операційну систему, під яку архітектуру цей сіскол буде працювати. Тобто не варто писати програмний код, який тим паче планується випускати в продакшн, і не вказати ці інформації. Це перший момент. Другий момент. Так, я хочу вам нагадати приклад Hello World сервера. Виглядає дуже просто, але такий проєкт не для продакшн. Бо якщо, наприклад, у нас виникне бажання використовувати той самий HTTPS в якості протоколу комунікації, то вже потрібно буде додавати більше параметрів. І більше тут небагато. Давайте розглянемо. Тобто це лише код створення самого сервера. Це навіть не повний список програми, це не його запуск, не додання сертифікатів. Дивіться, скільки у нас з'являється для продакшену параметрів. Read timeout, write timeout, idle timeout. Вони всі різні, і по замовчуванню його не вирішує за вас, скільки воно буде тривати. Тобто по замовчуванню нескінченно, і це робить вашу систему вразливою для атак.
Коли ви використовуєте LS-з'єднання, вам потрібно його коректно сконфігурувати те, щоб уникнути різних атак. Ви маєте вказати, які системи шифрування підтримуються, які з'явилися, яка TLS-версія підтримується, бо не всі з них вразливі. І лише ось тут в самому кінці, де в мене трошечки не влізло, ось цей хендлер Hello Server визначає, що ось він буде обробляти наші запити. І так з усіма речами, тобто все добре в Голангу, тим паче в продакшену, але вам доводиться відслідковувати і менеджерити набагато більше питань, ніж ви думали зазвичай. З моєї точки зору, це просто капець як офігенно, бо ви відчуваєте себе Богом, ви просто все контролюєте. Та ви не просто там запускаєте сервер старт, а ви задаєте всі параметри, можете його затінгувати під ваші умови, під ваші поточні реквайрменти. Ви можете це змінювати. Ви, коли працюєте з кодом, який хтось розробляв до вас, ви теж його читаєте, ви бачите всі ці особливості. І ви краще розумієте предметну область, з якою працюєте, бо без цього ви просто не зробите якісного рішення для продакшену. Ну, на цьому в мене все. Насправді, це ось такий був досвід з різних проєктів, не знаю, напевно, протягом року, які виходять в продакшн, з якими я стикаюсь. Це призводить з мого боку до написання трошки більшого коду, але на виході ви отримуєте результат, за який ви впевнені, спокійні і навіть трошки пишаєтесь. Якщо питань немає, я трошки прорекламую спільноту. Привіт, це Сергій. У мене питання по-перше, по пакедж-менеджеру, тому що раніше його там толком не було, були якісь сторонні, але я знаю, здається, він зараз з'явився, і щось про це можна розказати. Ну, сторонні це була ідеологія Гугла. Тобто вони як казали, що ми вам не даємо з нашого боку ресурс, бо в нас є їхня власна кухня, та їм не потрібен цей пакет-менеджер. Та і тому вони писали, що ну, спільнота, якщо вам потрібно, то розробіть собі. Та і купа таких менеджерів було розроблено, і Дейв Чейні розробляв, там і ще хтось. Ми на проектах використовуємо Glide, він повністю покриває всі запити. Ну, тобто, це як NPM, та, дуже подібний. Вони працюють на тих самих засадах. Тобто цей GoGet, він дозволяє стягувати залежності, але він не дає можливості налаштовувати якої саме версії там, ну, і таких всіх речей. Тобто ви постійно працювали з мастером, ну а це вразливо. Ось. А вже з'явилися інструменти, які все це фіксують, і версії ви можете пропагувати, ну, гарно налаштувати, в принципі, проблем нема. І зараз та вже десь рік йде робота над розробкою DEP. Це вже йде в репозиторію Гугла, але йде все ж таки розробка спільноти. Тобто вони узагальнюють ці підходи і хочуть зробити якесь унікальне рішення. Плюс дуже допомогла, з моєї точки зору, додання вендору з версії. Мені здається, 1.5 це був вендор експеримент. Так, Ось і експеримент з 1.8, здається, додали. з 1.5 його як вендор експеримент, з 1.6 він був опціональний, з 1.7 він просто вже по Чи дефолту. 7, так. Так. Ось так. Окей. Тобто з версії взагалі немає ніяких проблем. З версіонуванням. А ще таке питання по дебагу коду в Go. Чесно, я ніколи не користувався. Тобто існує така думка, що дебаг він цікавий і корисний для вивчення. Так? Тобто, коли ви берете код і починаєте його в редакторі пошагово дебажити. Я для себе ставлю, ну, тобто, здебільшого це println і просто Word значення. Немає проблем. Я стикався ще з достатньо великою кодовою базою, де б це було потрібно. Ну, тобто є інструменти в IntelliJ, вже вбудовані дебагери, є дебагери, навіть сішні можна використовувати, які є в системах. Тобто вони всі співпрацюють з Go, інтегруються нормально. Плюс про це є сторінка, знову ж таки, на Wiki. Кому цікаво, можете подивитись, там детально описана інструкція, як цим користуватись. Добре, дякую. Ремарка. Іван, я ще маю питання. Дивись, ну, я з Go, в принципі, знайомий поверхнево, і хотів тебе запитатися на рахунок Go Code Generate. Це якби тулза, ну, скажімо так, інструмент створений для того, щоб легко, скажімо так, легко створити підтримку для ідеєшок, ну,
ідеяшкам для Go, чи це щось інше? Дивись, просто на мою думку, Go потребує написання трошки більше коду, ніж в інших системах, так, там, де більше магії. І зазвичай це можна автоматизувати. Тобто ви можете накидати сніпети, наприклад, якщо ви розробляєте мікросервіси, вони, скоріш за все, будуть мати однакову структуру. Ви можете це зробити через темплейт якийсь, який вам буде просто генерувати початковий код для проєкту, з яким ви одразу стартуєте і працюєте. Це ще використовується там для різних EasyJSON, тобто коли ми створюємо маршали, анмаршали, вже хардкодимо під конкретні структури, вони генеруються автоматично. Тобто це заміна тайпання ручками. Це така. По суті, це не ідеєшки, це автоматизація роботи на рівні розробника. Угу, класно. Ще одне питання. Я побачив в презентації, ну, що Go використовується в InfluxDB, тобто що InfluxDB використовує Go, чи навпаки. Я це не зрозумів. Ну, менше з тим, головне, це рішення, як використовується Go. Так, ну, тобто як він там використовується загалом? Треба дивитись, я про кожну компанію не знаю. Деякі це або системи, або якісь частини системи. Тобто вони дуже часто постять, виступають на конференціях, насправді. Ось, і цим показують. Ага, окей, зрозумів. Тобто я не можу сказати, який там відсоток системи розроблений на Go. Тобто зазвичай бекенд розробляється на Go. А фронтенд або те, що готує, ну як Datadog. Так? Datadog теж використовує Go під капотом, повністю вся логіка, бізнес-логіка там на ньому побудована. Але вони використовують Python для того, щоб генерувати веб-інтерфейс. Ну і звісно, JavaScript на веб-інтерфейсі. Тобто там такий стек. Ви можете заходити на репозиторії, звичайно, це open source проекти, і в GitHub ж там є вже показник, які технології використовуються, це переглянути. Окей, okay, дякую. Будь ласка. Я додам хіба, що там Telegram, це агент, який метрики збирає і відправляє, він якраз на Go написаний. До InfluxDB. Я б ще, Іван, знаєш, що тобі би скинув посиланнячко, Docker Stage називається. Це спосіб, як те, що ти показував з контейнерами, спосіб, як в одному Docker файлі. Та, я читав вже. Так, це вони доволі... нещодавно. Це навіть ще не з'явилось, це поки що при релізі. Та, є таке. Це прикольна фішка. Ми вже користуємося, дуже прикольно, що. Ну, круто, що воно розвивається, та я рад за це. Ком'юніті DevOps, скільки тут багато людей, тому вирішу. Так. Ні, ну про це я ж кажу. Коли про контейнери будуть розповідати, я думаю, там ця тема підніметься. Добре, хлопці, трошки про спільноту давайте. Дивіться, є, я не знаю, чи хто любить, але mail listing все ж таки досі працює. Де йде обговорення, можна підписатися і отримувати, і писати, в принципі, спільнота досі там активна. Reddit канал теж активний, є Twitter. Різні твіттер-аккаунти, ну, я, наприклад, користуюсь Glang News, мені цього достатньо. Вони ж формують і випускають щотижневик з останніми статтями, новинками, які є. Є Slack-спільноти, є всесвітня, там десь 16 тисяч, напевно, учасників. І наш Glang є, це українська спільнота, є ще російська спільнота. І є купа людей, які постійно виступають на конференціях, пишуть статті і розповідають про Go. Їх дуже багато, насправді, я тут згадав лише декілька. Там їх людей 10-15, напевно, яких ви просто можете постійно зустрічати з конференції на конференції. Найближчі такі великі події – це GDG DevFest в Україні, який буде в жовтні цього року. Вони обіцяли з наступного місяця для нас зробити якийсь промокод. І до того, який буде в листопаді, теж всіх запрошую. Дуже крута конференція, нещодавно була DotScale. Ну, це, в принципі, з девопсовської теми мені дуже сподобалось. Тобто на DotScale хоча Мото приїхав чомусь, а на до того він каже, що ні, за часто в Європу приїжджати, це для нього заважко. Ось, можна поспілкуватись, познайомитись купу цікавих людей, тобто там збираються і розробники, і різні компанії зі Штатів, і з Європи, ну і з наших країн теж багато з'їжджається. Ну і трошки моїх контактів, щоб було легко знайти, заходьте на сайт golang.ua, там є посилання на всі наші лінки, посилання на наш Slack, можна підключатись і трекати в Твіттері
Фейсбуці, не знаю, будь-де. На цьому в мене все. Дякую.